Ризик для життя завжди є. Просто це краще, це мобільніше, воно тут набагато все лучше, чим в 2019 було. В нашій роботі це головне мобільність, швидко зайняти вогневу, відпрацювати і швидко уїхати з вогневої позиції. На цій це робиться набагато швидше. Ми заїхали, нас привели до бою, зразу по світ працювали, це займає дуже мало часу. Нічого не зміниться. Це для них там мобілізація, референдум. Для нас, як ми били їх до цього, так і будемо далі бити. Тобто для нас нічого не зміниться.